18 година. Це не було нічого. Всі кинули анкети, все? Да? Всі діставайте, будь ласка, чеки, тримайте в руках свої чеки, документи, які посвідчують вашу особу. Розпочинаємо розіграш. Від торгового центру Київ. Новорічний розіграш. 30 січня. Куди я поспішаю? 31 грудня. До речі, а що я думав про січень? Да, це ж важливо. 26 січня вже анонс у нас. 26 січня у нас буде техносічень. Будемо розігрувати величезну купу техніки. Ось так відразу анонсую, у вас є місяць на покупки ще. Робіть покупки, буде обов'язково ще анонсовано. Додатково будуть брати участь у нас магазини техніки та електроніки. 26 січня ми розіграємо дуже багато. Не переживайте, будь ласка. Все нормально, зараз все дістану, жовто застрявало. Як каже один мій знайомий шеф-повар, якщо застряло, бери зубочистку. Так, що у нас тут? Всі, все. Що, шеф? Так я зараз, щоб всі, щоб були внизу. Так, все, да, зараз. О, все. Ще є. Так, ну давайте. Так, щоб все було чесно, щоб все прозоро було, все. Так, торговий центр Київ. Найчесніший торговий центр в Україні. Ось так, так. Так, хто не згоден, вийдіть з класу. Все. Ну що, поїхали, да? Я беру на себе таку відповідальність. Я ж зараз подивлюсь, чи є тут серед моїх знайомих, чи нема? Ні, нема. Я всім телефонував, ніхто не прийшов. Все, тоді нема знайомих, тоді все нормально, все буде чесно. Все, 6 подарунків, нагадую, 6 подарунків, да? 6 подарунків, 6 година. Ми розіграємо подарунки від нашого партнера, від магазину Foxtrot. Отож, у нас є, по-перше, давайте так, будемо відкривати всі карти. Найголовніший, ось він, це буде подарунок під номером 6. Відразу кажу. Це подарунок, от він поза мною, оцей подарунок, це подарунок під номером 6. Тобто, які правила? Все дуже просто. Перші 5 подарунків, так, щось там ще застряло. У нас бабушка прийшла? Так. Ну давайте вже, минута, не проблема. Так, здається. Так от, 5 перших подарунків. Це у нас будуть подарункові сертифікати від магазину Foxtrot. Що це означає? Кожен сертифікат вартує 1500 гривень. 1500 гривень. Берете сертифікат, ідете до Foxtrot, обираєте будь-який товар на суму 1500 гривень. Якщо у вас є таке бажання придбати щось більше, ніж на 1500 гривень, можна додати певну суму, да, і все, наприклад, 1700 гривень. Ви 200 гривень тільки додаєте, на 1500 робите покупку. Все. Це 5 сертифікатів. І шостий у нас, кидайте, будь ласка. І шостий у нас це телевізор. Ось так. Так, що ви всі застрягають? Зараз, секунду. Все. Ну що, всі готові, так? Да? Ура! Клас! Ну, поїхали! Буду писатися, так. Я нагадую, що розіграш серед присутніх, тому витягую анкет, називаю ім'я, прізвище, ви говорите, я тут, я є, все нормально, є документ, є чек, йдете сюди з щасливою посмішкою, забираєте сертифікат і все. Ви виграли сертифікат, ви йдете до Foxtrot, купуєте собі товар. Так, поїхали. Перша анкета. Ніна Анатоліївна Симоненко. Ніна Анатоліївна Симоненко. Супер. Так, Ніна Анатоліївна, давайте звірятися. Сума покупки, магазин, давайте документ, щоб все так. Техномаркет, да, є такий прекрасний магазин. Мікроволновку купили, да? Ти, хороша мікроволновка. Що так дорого коштує? Нічого собі. Samsung, звісно, да. Давайте подивимося. Так, Ніна Анатоліївна Симоненко. Все.
Щаслива жінка на щасливому відпочинку. Так, тепер сертифікат від Фокстроту на суму 1500 гривень. Так, до директора зверніться, будь ласка, там. Да. Вітаємо! Інна Анатоліївна! Ну, ще купіть собі щось в Фокстроті. Так, бачите, все дуже просто. Щасливими стати дуже просто разом із Фокстротом. Поїхали далі. Сподіваюся, що все так само швидко пройде. Так, кудись сюди, далі. Так. О! Так, назва магазину Вайкікі. Так, супер. Прізвище, ім'я по батькові. Тут мають бути три слова, але, на жаль, тільки одне. Є у нас Юлія, яка робила покупку в LC Вайкікі. Да, таке в мене запитання, да. Юля Вайкікі, все. Юля Вайкікі, нормально, що? Ну тут номер телефону є. Юля з Вайкікі є чи? Можливо, це продавець-консультант із Вайкікі, да? Каже, є Юля. Є, нема, все, окей, поїхали далі. Хто не написав правильно все, то, як то кажуть, на жаль. Так, зараз все треба виправити, щоб всі анкетки були. Так. Єсть. Так, наступна анкетка, буду дуже швидко поспішати. Так, далі. Знову ж таки, є побажання писати все-таки ім'я по батькові, ну хоча б ім'я. СА. У нас є хтось з іменем СА? СА. СА Береза. Є СА Береза? Береза СА. Ні, немає нікого. Береза. СА. Немає. Поїхав Береза, да? Все, на автобус не встиг. Так, наступна анкетка. Так, дивимося, що у нас? Магазин ЦЦЦ, да, ВМ Петько. ВМ. От знову ж таки, да? ВМ Петько. Є, немає? Нема ВМ Петько. Є, далі. Далі, так. Коршело ЕО. Немає? Ні? Немає. Далі, ще трошки. Тут анкет багато, я сподіваюся, що нікуди не поспішаєте. Я знаю, тут один чоловік, який на автобус на 6:40 поспішає. Він казав, що визве таксі, якщо виграє телевізор. Я скажу так, якщо виграєте телевізор, тоді ще всім шампанського. Порахуйте, скільки тут людей. Так, Скрипник ДВ. Скрипник ДВ. Скрипник ДВ. Немає. Так, далі. Мені найбільше подобається от саме так от. Коли кажеш, все присутні. Да, обов'язково буду, звісно. Що вечора, да. А потім приходить, розіграш закінчився, приходить там. А що розіграш закінчився? Так, Марина Вікторівна Тітова. Ну, нарешті я пам'ятаю ім'я та прізвище. Є Марина Вікторівна Тітова? Почекайте, я вам не повірю, поки ви мені не покажете чек і документ. Не, ну перевіряйно, ж розумієте, Марина Вікторівна. Я так розумію, що це та сама покупка, яку ви тримаєте, так? Да? Так, а ну-ка, дивимося. Так, магазин Ельдорадо. Так, сума покупки, дайте. Ага, сума покупки, це що, телефон купили, так? Да? Ну, я вас вітаю, так. Марина Вікторівна Тітова, все сходиться, все нормально. Вітаємо! Сертифікат від магазину Фокстрот на суму 1500 гривень. Ну, телефон вам не потрібен, щось можете купити інше на 1500 гривень. Можете додати трошки грошей, ще один телефон цей купити, чи ні? Так, 2 сертифікати розіграли, супер. У нас ще 3 сертифікати і телевізор. Я нагадую. Так, поїхали далі. З цього боку. Шаповалова Інна Олександрівна.
Інна Олександрівна Шаповалова. Немає. Окей.